Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачили, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Одного разу увійшов Ісус у юдейську синагогу. А був там чоловік з сухою рукою, і вони, щоб обвинуватити його, спитали, кажучи: «Чи можна зціляти в суботу?» Він сказав до них: «Чи є який між вами, що, маючи одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартніший? Тим то й в суботу можна чинити добро». Тоді сказав до чоловіка: «Простягни руку твою». Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. Сьогоднішній євангельський уривок у Євангелії від Матея вписується в цю частину Євангелії, яка розповідає про місію учнів Ісуса Христа. Євангеліє від Матея розповідає про Царство Небесне, Царство Боже. І це царство реалізується посеред учнів Ісуса у Його спільноті церкві. Ми чуємо сьогодні, як в ці також і попередні дні, полеміку, або радше пояснення Ісуса, чим є святий день. Чуємо, як фарисеї-книжники намагаються звинуватити Його, що начебто порушує суботу тим, що хоче робити, що, знаючи почуття Ісуса, Його милосердя і милість до людини, тоді, коли спішить до неї з допомогою, знаючи ці Його почуття, знаючи те, що Він завжди так робить і об'являє себе як той, хто має владу зціляти. Отже, представляю цього чоловіка не для того, щоб просити, тобто заступатися, молитися за нього, прохати про нього, але представляю цього чоловіка як радше спокуса для Ісуса. Зцілить його в суботу чи не зцілить? Буде робити у святий день чи не буде робити? І бачимо мудрість Божу, яка об'являється через Ісуса Христа. Мудрість, в якій Він, Ісус, інтерпретує щоденність кожної людини. Коли щось нам трапляється, так як чуємо в Євангелії, в когось загубилася вівця, не піде її шукати, або сталося ненароком в святий день якесь лихо, чи не поспішимо з допомогою? Звісно, що так, тому що це є природній відрух нашого серця – бути прихильними до людини, не проходити повз її потреби. Тим паче для Бога ніколи не є бажанням пройти повз людину, але радше шукає її. Так само і Ісус, вказуючи на цю нелогічність їхніх думок, начебто готові допомагати, якщо щось стається в матеріальних речах, а тоді, коли йдеться про допомогу людині, власне, знецінення людини, допомогу людині, радше залишитися збоку і дивитися. Господи Ісусе, вчини наші серця чулими і відкритими допомагати іншим. Навчи нас не шукати відмовок для того, щоб робити добро, але пам'ятати, що бути християнином, бути твоїм учнем, означає робити добро все, всюди і усім, хто цього потребує. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.